Замість назв комуністичних – історичні. Черкаські депутати вирішили перейменувати 6 вулиць. Свої «за» таке рішення віддав 31 обранець. Відтак, вулиця Мініна і Пожарського тепер Соснівська. Піонерська знову стала Митницькою. Табличку Сідова змінять на Новопричистинську, а Чкалова – на Татинецьку. Перейменували й провулок Герцена. Він тепер Хижняківський, а клубний узвіз став Острижним.